Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Внаслідок ДТП біля Зборова загинуло двоє осіб. Одного чоловіка з множинними травмами доправили до лікарні. Жителі села Озерна перекрили дорогу Тернопіль-Львів, вимагали облаштування у селі пішохідного переходу. Учасники велопробігу «Чомацький шлях», серед яких є тернополянин, взяли участь у святкуванні Дня Незалежності України в Американському інституті миру і зустрілись з послом України у Сполучених Штатах Америки. Більше 300 першокласників, які навчаються у Тернополі, переглянули виставу про правила дорожнього руху. Біля Зборова за 700 метрів до в'їзду у місто трапилась ДТП. Виклик про це надійшов до чергового швидкої допомоги о 6:20. Нам про це повідомила черговий лікар швидкої Вікторія Андріуці. Зіткнулись два автомобілі марки Volkswagen Golf та Mitsubishi. Двоє осіб, водій і пасажир Volkswagen, загинули, повідомляє патрульна поліцейська Галина Синюк. Кермувальник, який загинув, був 1997 року народження, чоловік-пасажир – 1980-го. Водій Mitsubishi травмований, його госпіталізували до Зборівської центральної районної лікарні. Деталі – далі у сюжеті. Це залишки авто Volkswagen Golf, яка рухалася сьогодні в напрямку від Озерної до Зборова біля 6-ї години. Водій і пасажир цього авто загинули на місці події. Ми отримали виклик про те, що на автодорозі М-09 28 км сталося ДТП з потерпілими. Приїхавши на місце події, виявлено ДТП за участю двох транспортних засобів, а саме Mitsubishi Outlander та Volkswagen Golf на іноземній реєстрації. Водій Mitsubishi Outlander, житель міста Зборова, з 69-го року народження, його госпіталізовано в Зборівську районну лікарню. Пасажири, водій та пасажир транспортного засобу Volkswagen Golf загинули на місці. Син травмованого водія Станіслав Оленин розповів, що батько вдосвіта вирушив до Києва. Виїхав зі Зборова і трасою не проїхав і одного кілометра, як сталося ДТП. Зі слів батька Станіслав розповідає про аварію. Вони їхали в напрямку Києва, а Гольф, який був на іноземній реєстрації, їхав зі сторони Тернополя. І він їхав на великій швидкості, його кидало по всій дорозі. І він не міг зманеврувати і врізався в лоб в Mitsubishi Outlander. Сталася аварія зразу, перший слід, що їхав спереду тата, зупинився, витягнув тата з машини, подзвонив зразу швидку, поліцію і все, а тато в той час подзвонив до мами і сказав, що він потрапив в ДТП. На цій ділянці дороги проводять ремонт асфальтопокриття. Тому встановлені знаки, які обмежують швидкість руху авто до 40 км за годину. Зараз провели огляд місця події, зафіксували всю слідову інформацію. Після того зараз розпочати кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження будуть призначені всі відповідні криміналістичні експертизи, які вже дадуть можливість встановити, хто винен. Вербовський Михайло повідомив, що загиблих чоловіків ідентифікували – це жителі Зборова. Травмований водій Mitsubishi також зборівчанин. Щоб дізнатися, у якому він стані, ми відвідали Зборівську лікарню. Від коментарів чоловік відмовився. Ми поспілкувалися з його лікарем Зиновієм Парацієм. В даний час стан потерпілого середньої важкості, стабільний. Попередній діагноз у нього – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій гомілки і лівої гомілки і лівої верхньої кінцівки. І забій на рана в голові великих розмірів. Добре. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. З 9-ї години до 10:30 жителі Озерної перекривали дорогу у центрі села. Це траса державного значення Тернопіль-Львів. За словами сільського голови Богдана Наконечного, участь в акції взяли майже 200 жителів Озерної. Їх вимоги, адресовані службі автомобільних доріг, стосуються облаштування пішохідного переходу на трасі у центральній частині села.
Півтори години жителі Озерної безперервно рухалися пішохідним переходом. Ми зараз в Озерні, центральна вулиця Богдана Хмельницького. Тут на трасі Тернопіль-Львів люди з 9-ї ранку перекрили дорогу. Поки що невідомо, коли вони завершать свій протест. Очікують, що приїхав хтось з керівництва, з влади Тернополя області. А чого так ви мене вибрали? Наші вимоги такі, щоб зробили нормальні тротуари, щоб зробили освітлення по селі. Ну, бо стаються аварії, машини не бачать, ну, світлофор, щоб якось ще упорядкували його. Стаються аварії, люди, ну, діти маленькі переходять дорогу, машини їдуть, не зупиняються. Ціле село має хоч пару слупів світло, тут взагалі світла немає. Ну, центральна траса, ну, я не доганяю таке. І діти ходять до школи, і то, і все. Нічого не пиво. В прошлому році, як робили перший шар, то приїжджали чиновники з Тернополя, сказали, що як тільки зроблять дорогу, зроблять тротуари і все остальне. Тепер нічого ніхто. Мало дядька. Коли немає дядька рідні, світлофори, автобуси. 200 тисяч я не маю, мені треба закласти рішенням все світські гроші закласти, треба їх мати. Я не можу, я не маю за що, я не можу зробити. Основні вимоги тільки були виставлені ще в лютому місяці по світлофору, бар'єрках, освітленні вулиці, тротуарах, де був перший заступник служби автомобільних доріг, обіцяв, що це все буде зроблено. На сьогоднішній день люди вийшли, тому що ніяких дій з боку служби автомобільних доріг немає. Нема бар'єрки, нема освітлення, нема світлофора, школа рядом, село розділено на дві частини. Люди переходять дорогу кожних 5 хвилин, інтенсивний рух. Люди наражають себе на безпеку, тим більше діти. До протестувальників приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг Володимир Хімій. У зв'язку з тим, що кошти, скажімо, не надійшли в такій мірі, як нам, скажімо, потрібно було. І тому ми зробили основні роботи. Ми їм пообіцяли зранку, зробимо червоний пластиковий перехід з шумовими полосами, поміняємо ту пародію, знімемо світлофор, поставимо нормальний світлофор, який повинен відповідати гостам. Значить, зробимо заїзні карманчики, піднімемо цю сторону ліву, де зупинка біля школи, піднімемо бордюри, заасфальтуємо, зробимо нормальний пішохідний перехід і здоб'ємо бар'єрне огородження, щоб не зупинялися великовантажні автомобілі, які загороджають пішоходам рухатися через пішохідний перехід. Ну, ніхто на наші, скажімо, умови не пристав, і вони вимагають все і зразу. Сільський голова Богдан Наконечний повідомив нашій знімальній групі про те, що домовилися із заступником начальника служби автомобільних доріг Володимиром Хімієм, що з понеділка дорожники почнуть облаштовувати перехід у центрі Озерної. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, за київським часом сьогодні о 3-й ночі у Вашингтоні в Американському інституті миру були на святкуванні Дня Незалежності України. Там вони зустрілись з українським послом в США Валерієм Чалем. Це Американський інститут миру. У ньому відбувається святкування Дня Незалежності України. Ми прийшли сюди в інститут миру. Нас запросило наше українське посольство тут в Вашингтоні на святкування Дня Незалежності України. Під час святкування відбулася виставка велосипедів учасників велопробігу. Тут знаходяться наші велосипеди. Є Belfast, на якому я проїхала пів Америки та Канади. Це був сильний вітер, це був дощ, злива дуже сильна, але це було дуже круто і я це запам'ятаю на все своє життя. На цій виставці учасники Чумацького шляху також репрезентували оригінал українського велосипеду «Еней», розробленого у 1994 році. За словами Сергія Коновала, на цьому велосипеді на першості світу у Франції у 1996 році українці виграли золото. Гімн України виконує заслужена артистка України Людмила Фесенко. Ні, слава, ні,
Велосипедисти зустрілися із послом України в Сполучених Штатах Америки Валерієм Чалим. Думаю, що це дуже символічно, тому що це не тільки ознайомлення з тим, що Україна зараз захищає не тільки себе, але всю Європу від атаки Росії. І я вдячний тому, що ви під час своєї такого великого мандрівки Америкою говорили про реальну ситуацію, хто агресор, як це відбувалось. Але дуже важливо показати потенціал України. І те, що ви тут, я вважаю, що це поєднання двох речей, два крила – захист країни і розвиток країни. І дуже дякую команді «Чумацького шляху» за свій внесок таким от мандрівкою в Америці. В цьому будинку відбулося урочисте святкування Дня Незалежності України. І це також є останній вечір, коли ми знаходимося в цьому прекрасному місці, тому що завтра ми відправляємося в Нью-Йорк, а післязавтра ми летимо в Україну вже. Богдан Боденчук, новини. Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 із Херсона та 1 із Тернополя. Стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Зазначу, 3 велосипедистів – ветерани АТО. Завершили велопробіг «Чуманський шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня о 16:20 учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибудуть до Києва. Сорокахвилинну виставу «Пригоди у великому місті» про правила дорожнього руху показали першокласникам в українському домі «Перемога». Подивитися її прийшли більше 300 учнів з 3-ї, 4-ї та 5-ї шкіл Тернополя. Вистави такої тематики щороку організовують працівники Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва під час всеукраїнського місячника «Діти на дорозі». До створення пригод у великому місті долучилося майже 100 людей, повідомила організаторка Оксана Лука. Напередодні дійства ми поспілкувалися з деякими першокласниками, щоб дізнатися, що вони знають про правила поведінки на дорозі. Коли червоне світло, не можна переходити, а коли зелене, можна. А також є в людей жовте світло і зелене, і в машин. На дорозі треба переходити на зелене світло, а машина їдуть на червоне. Коли переходиш дорогу, то там є тільки два світлофора – зелений і червоний. А в машин є тільки три – зелений, червоний, жовтий. Лілія Гук, працівниця Центру творчості дітей та юнацтва, розповідає, разом із співробітниками та дітьми склали сценарій, музику, поставили танці, пошили костюми. Також мають свої ролі у виставі. Моя роль, в нас є два марсіанина, Гіс і Тріс. Я Гіс, ну ми завжди двоє, всюди на всіх сценах. Моя роль така загадкова, можна сказати. Тому що таких космічних ролей я ще не грала. Було складність в тому, що потрібно записувати її, говорити такими уривчастими, рухи робити треба такі різкі, так як роботи, можна сказати. Роль моя у виставі ворони. Я виконую роль ворони, розумної, мудрої ворони, яка шукає дядечка світлофора. В кінці вистави його приводить, знаками ознайомлюються дітки. Тобто ворона в нас розумна, скажімо так. Дуже мудра, яка прожила 230 років, але вважає себе юнкою. Вистава розповідає про те, як інопланетяни прилетіли на Україну і як у них сталася пригода, як вони, не знаючи правила дорожнього руху, почали порушувати і попадати в небезпечні ситуації. Українські діти і звірята допомагають їм у цьому, вивчають разом з ними правила дорожнього руху і дають їм можливість правильно рухатися по наших дорогах. Перед пригодами у великому місті про правила дорожнього руху першокласникам розповідають патрульні. Отримаєте масу позитивних емоцій. Далі вистава. Також розважаються, як і ми. Вільно бігати по дорозі, як тут в лісі, ми не зможемо. Вивідати про них. Та й галявину. Я ж пожартувала.
Першокласники Масово-Східний та Сонячний зможуть подивитися виставу «Пригоди в Великому місті» в понеділок 11:30 в кінопалаці Довженка. Першокласники Масово-Дружба у вівторок в Березолі. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини. І далі про спорт. Сьогодні біля Тернополя на трасі М-19 біля села Мешковичі Тернопільського району розпочалися велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка. Участь у них бере 154 учасники з 16 регіонів України. Сьогодні велосипедисти змагалися в індивідуальній груповій гонці. За моєю спиною учасник велопробігу пам'яті Володимира Філіпенка. Через 5 хвилин вони стартують. Учасники змагань проводять технічний огляд велосипедів. 13-річна спортсменка Єлизавета Балюк приїхала на всеукраїнські змагання імені Володимира Філіпенка з Вінниці. Дуже ретельно робили тяжкі тренування, їздили за машиною і врешті-решт приїхали сюди вдосталь підготовлені. Велосипедисти стартують в індивідуальній груповій гонці. Довжина одного кола – 16 кілометрів. Першою фінішує спортсменка з Хмельницького Наталія Сапронюк у віковій категорії «Молодші дівчата». Її час – 55 хвилин 35 секунд. Вона проїхала два кола. Я їхала по молодших дівчатах 4-5 року народження. Ми проїхали 30 кілометрів, два круги. Ну, траса була важкою, тут є і підйоми, і рівнина. Ну, мені вдалося перед фінішом від'їхати від усіх учасників і виграти. Першою категорії старші дівчата фінішує Анастасія Плецідим. З часом 1 година 24 хвилини, подолавши три кола. Було тяжко. Спочатку я думала, що програю, але ні, виграла. Дуже багато напливів і ями. Там мало горок. Ну, так доволі тяжко було. Дівчата, слухайте мене, під час гонки будемо розминатися з тою групою. В змаганнях приймає участь близько 150 спортсменів, юнаків і дівчат з 16 регіонів України. Сьогодні перший день змагань, групові індивідуальні гонки. Дівчата їхали дистанцію 48 кілометрів, старші дівчата і дистанцію 32 кілометри долали молодші дівчата. Однозначно переможцями стали представники Хмельниччини. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Змагання триватиме три дні. У неділю 9 вересня, коли велосипедисти змагатимуться у Тернополі, з 10 години до 13:30 перекриють рух автотранспорту, повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Перекриють дорогу від готелю «Тернопіль» до центрального корпусу медуніверситету, поворот ліворуч до вулиці Листопадової і поворот до будинку побуту «Ромашка», а також виїзд на вулицю Листопадову. Фініш велоперегонів пам'яті Володимира Філіпенка буде біля готелю «Тернопіль». Зазначу, Володимир Філіпенко був українським велосипедистом, майстром спорту, тренером та суддею змагань міжнародної категорії. Загинув у 1994 році. Від 1995 року у Тернополі щорічно проводять всеукраїнські велоперегони пам'яті Філіпенка. І завтра, 8 вересня, у Тернополі відбудеться Тернопільська Озіряна 2018. Це 22-га відкрита першість міста та чемпіонат міста з оздоровчого бігу, присвячений Дню фізичної культури і спорту. У змаганнях візьмуть участь тернопільські любителі бігу та учасники з областей України. Організовують забіг Федерація легкої атлетики Тернопільської області та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Його директор Галина Федорович розповіла, що очікують близько 250 учасників. Набережна парку Шевченка, реєстрація з 9 години до 11:30, різні вікові категорії, запрошуємо всіх, хто готовий подолати 9 кілометрів. Власне, нагородження буде в 12 вікових категоріях, що приємно, 72 нагороди на вас очікують, будемо раді вас бачити. Власне, старт о 12:30, запрошуємо тернополяна повболівати, підтримати на тих відважних 250 чоловік, яких ми плануємо, очікуємо. Власне, серед учасників буде минулорічна чемпіонка Наталія Легункова, чемпіон світу, а також трьохразовий учасник Олімпійських ігор Іван Гешко з Чернівець. Власне, дуже багато є різних спортсменів, які будуть з інших міст. Попередньо зареєстровано поки що тільки 120 чоловік, але очікуємо 250. Такі новини на цю годину. З оновленим інформаційним випуском чекатиму вас тут о 20:40. Дочекайтеся.